Це чоловік, який приїхав з Харкова і, ну, і дуже-дуже-дуже багато вивчав Кобза. І зараз вам про це розкаже. Підтримайте оплесками, пане Миколе. Доброго дня. Дякую пану Галану за таку нагоду спілкуватися про книгу «Буття українського». Бо я, чесно кажучи, навіть не траплялися мені українці, які не мають вдома кобзаря. Бо не лише за програмою школи ми до нього якось дотичні. Там школа – це взагалі примус. І це я вам кажу як колишній завуч з позакласної виховної роботи свого часу у Харкові. А кожен з вас знає, бо він пройшов цю школу. У кожного вона була різна, але навіть за радянщини не минали тему Шевченкової творчості. Інша справа, чи вам пощастило з викладачами, які повні, щиро і головне, грамотно викладали про його творчість, я вже не кажу про його непросте, многотрудне життя. Бо, можливо, це школярам на якомусь етапі ще й не було потрібно, вони до цього прийшли потім, якщо захотіли самі. Але саме з його життя найбільше у нас спекуляцій, певних мітів, які підігріваються певними силами. Я не кажу тільки про бузину і бузиністів, бо є і професорський рівень бузинізму. Там теж люди клепали дисертації на темах, які взагалі не варто було б починати. Бо ким би не був Шевченко, він для нас є поет. І поет, який не тільки словом, а й вчинками своїми потвердив те, що Україна, Господь – це єдине ціле. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліпу не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну його замучено колись. Мені однаково, чи буде син, я перепрошую, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденої. Ох, не однаково. Щоб написати такі рядки, ну, я не знаю, це неформальна рима, неформальна тема, це його єство. Він цим жив. Він цим жив, і йому оце вистраждане слово було небайдуже. Хоча до певної міри він себе і поетом не вважав. Це прийшло пізніше. Бо те, що переповідав Петро Мартос, коли зайшов в його маленьку кімнатку Академії художеств в Петербурзі для того, щоб позувати йому для автопортрета за рекомендацією того, що це сам учень Брюлова його буде малювати. Ну, звичайно ж, чому б не спробувати. І побачив на підлозі розкидані якісь начерки, а на одному з них якісь рядки прочитав, червоною гадюкою несе альта вісти, щоб летіли круки з поля панів ляшків їсти. То питає, що це, Тарасе? Та це, каже, добродію не при вас буде сказано,
коли на мене щось накотить, то я псую папір. Так то ваше? Так. Так тут іще, іще, та там десь коробці багато. А можна глянути? Та будь ласка. Він погортав, погортав, каже, по-перше, нерозбірливо, по-друге, воно вже затерлося. Тобто, він каже, а можна взяти собі, подивитися? Та беріть. І пройшов час, коли він прийшов на другий сеанс, чекав, що він його запитає, ну як там мої вірші? А він і не згадував про них, він про них уже й забув. Тоді, каже, я не витримав, Мартос, і сказав, що а ви не проти, якщо ми надрукуємо, бо це щось неймовірне в Петербурзі, у тому скацапованому, як мій Харків, і чверть України, якщо не половина. Це було на дивовижу прочитати такі рядки. Та ні, ви що, не треба, а то мене ще поб'ють. Отак він поставився до початку того кроку, яким він повновладно війшов в історію української літератури, українського буття, українського життя кожного з нас. І завдяки, звичайно, першому цьому кроку Петра Мартоса, а більше завдяки Євгену Гребінці, який вже тоді був поет знаний, побачив світ. Оцей маленький, це, звичайно, репринт, маленький, але крутий папір фактурний такий, маленький такий зшиток. Всього 8 творів. І ці 8 творів перевернули свідомість багатьох. Попри те, що по них потопталася здорово дуже, потопталася цензура, бо цензура на те була і запроваджена, щоб зайві слова не виходили до люду і не будили свідомість тих містків, які мали думати одностайно тільки про те, що є Бог на землі, на небі і цар його намісник на землі. І все, що було проти царя, це було проти Бога. Це ми зараз можемо так до цього ставитися, а тоді сказати щось на царя, тобто намісника Бога на землі, це було не переливки тим людям. Отже, перший кобзар 840 року. Всього 8 творів. І ті подзьобані були, так, серйозно. Але це ще не початок. Я не буду переповідати многотрудну біографію Шевченкову, бо це не є мета сьогоднішньої нашої зустрічі. Та й ви, напевно ж, не вперше щось чуєте про Кобзаря. Бо про нього, ну я не знаю, хто лінивий тільки, уже зовсім, або не сповна розуму, нічим не цікавиться, не знаю. Тобто, я скажу лише те, що цензура дуже пильно дослухалася до подібних віршів. І коли вийшов Чигиринський Кобзар, пізніше вже, Шевченко в листі Кухаренкові бідкався. Сьогодні цензура випустила з своїх пазурів мої безталанні думи. Та так проклята їх очистила, що я ледве впізнав свої діточки. Тобто вдумайтесь, наскільки це було відповідально не прохопитися тим чи іншим словом, словосполукою, щоб не викликати підозру у тих дуже пильних цензорів, які шукали навіть те, чого там не було, а підтексти шукали. Ну всі цензури царські перевершила радянська цензура. І я в післяслові до цього Кобзаря написав, що пощастило Тарасові не дожити до радянської цензури. Бо та цензура не просто там щось забороняла, не друкувала, вона просто нищила тих людей, які не співали в такт тій владі, яка була над кожним. Просто для кого як? Кому це просто треба було лише залякати, і він перестав писати, когось зламати, як зламали Тичину, і не тільки Тичину. Когось знищити просто фізично, як знищили весь цвіт
розстріляного відродження українського в моєму Харкові. І не тільки в Харкові, але там все почалося. Так звана перша столиця, я кажу, Голодомору, бо саме там тоді це почалося. Шевченко, звичайно, якщо чесно кажучи, ну ви знаєте, можливо, цей вислів, не продається вдохновення, але можна рукопись продати. Ну, тобто, як казали свого часу, в Москвороті, до яких і я свого часу дуже щільно належав, бо, на жаль, моя Полтавщина, як і Харківщина, дуже-дуже змосковлена. Так от, до чого це я? До того, що Шевченко жодного рядка не написав на замовлення. Тобто, треба було щось писати, він писав. Я маю на увазі, йому замовили тему. Інша справа, що мені іноді кажуть, а як же так? Та я іноді бавився цим, зараз уже ні, нема часу, але заходжу, така є чат-рулетка. Ну, знаєте, можливо, такий ресурс, де методом випадкового збігу люди зустрічаються в цьому онлайн-просторі і щось починають один одному розповідати, але вона може як з'єднати, так і роз'єднати. Так закидаєте щось, говорить там про Шевченка, а один мене впізнав, каже, це ви? Этого Кобзаря там рекламируєте, я смотрел. Кажу, та його не треба рекламувати. Його слово зробило з нього вже того, кого світ розважливий шанує, а не сповна розуму починають шукати, як я кажу про того Бузину, деякі речі, які взагалі страшно навіть вимовити. Отже, про що йдеться? Кажу, так. Так он же русский поет. Це той мій каже із того боку екрану. Кажу, який русский? Ну, он же писав на русском. Кажу, так. Була така у нього сторінка. Але було дві причини. Перша, він хотів довести, що він вправно володіє як своєю рідною, так і російською мовою. А друга причина, коли почала діяти заборона писати і малювати. Бо ви знаєте той присуд тієї царської влади, коли було сказано 10 років з правом, правда, вислуги. Шевченко не прагнув вислужуватись, так і не вислужився. Але цар додав власну руч. Без права писати і малювати під особистий нагляд. Тобто до нього ще й приставили. Щоб дивився, що не писав, щоб не писав. Кажу, так, писав, але у листі тому ж самому Кухаренко він написав. Переписав я оце, сліпую, та й плачу над нею. Який мене чорт спіткав сповідуватися кацапам сухим кацапським язиком. Але вже не маю над нею волі, бо вже друкар мав друкувати, бо він мав домовленість із друкарнею. Тобто оце така вимушена була річ, а не те, що він писав вірші. Там всього три твори в нього є. Більше він не писав. Це «Сліпая», «Трізна» і незакінчена драматична поема Нікіта Гайдай. До речі, всі вони, ну як вам сказати, на українському тлі будували, як і його прозові твори, які він писав, бо заборонили писати вірші і українською мовою. А російською він писав, коли повертався вже із Нижнього Новгорода і там, у кріпості Орській. Отже, вертаючись знову до його віршів, до цензури, бо сьогодні я хочу вам показати вислід своєї праці, бо починалась вона не так ошатно і не так гарно. Років 5 чи навіть більше до того, як вийшов оцей маленький збірничок, я нарив чимало свідчень про те, що щось в Кобзарі не так.
якісь крапки, якісь пропущені рядки, якась збита рима. Тобто що це? Чому так? Коли я ще навчався в університеті на філологічному факультеті Харківського університету імені Кої-Кого, так ми казали на нього, не Горько, а Кої-Кого. Оцей Кої-Кого, я не знаю, яким боком він назвали цей мій заклад, його ім'ям він там один раз був, коли їхав у Курівську колонію, та його сказали, а ми хотіли назвати Олексія Максимовича вашим ім'ям. Ну, називайте, это можно. Зачем только вы переводите мои произведения на свой язык? Его и так понимают. Вот это и все. И назвали кое-кого. Это уже пришел той рудий Чучма, дав ему статус национального, и его таки назвали на честь Василя Каразіна, той, який начебто був ініціатором створення цього вишу. Ну, там теж не все до кінця з'ясовано, не будемо про це, а повернемося до Шевченка. Питаю своїх професорів, а що тут у Шевченка було? Я цікавився літературою, історією. Бо раніше, дивіться, от хто це, можливо, зауважив, за царату був історико-філологічний факультет. Тобто історія, філологія – це пов'язані дві науки, це два крила однієї, по суті, потужної науки. Але після того, як більшовики це розділили, то таким чином у нас історики говорять такою мовою, що іноді просто так за голову хапаюсь, бо я як мовник завжди реагую як хороший музика на фальшиву ноту. От я чую, хожу, я їхав до Львова, думав, тут Зірцева, напевно, українська, прекрасна мова, бо тут їх не топтали так, як топтали нас там. А тут теж суржик. На жаль, ну, не такий жахливий, як у нас, хоча зараз уже, напевно, більше. Так от я питаю професора свого, чому Шевченко тут щось? Та то він не дописав, та то загубилися його речі, та то. І так я і не почув, що це була цензура. А пізніше, коли я працював уже у Харківському національному, вірніше він тоді так національний, державний, імені ордена Леніна, драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. І на останніх роках уже своєї там служби, бо спочатку я був актором, потім режисером, і коли я став завідувачем літературної частини цього театру, до речі, я приїхав з театром перший раз до Львова, це для мене було відкриття, це за кордон такий, ходили ми по вулицях тоді, це було 74 чи 75 року. То я там у книгозбірні свого театру знайшов Кобзарик старий, дореволюційний. І там дивлюся рядки якісь не такі, як у Кобзарі моєму. А у мене той Кобзар, хтось сказав, що з передмовою Гончара червоного. Ось він. Отам він весь в рушниках, там рушники прекрасні, так? На сторінках там йдуть. Зілюстрований він там всередині. Чорно-білий. Ні, у мене кольорові. Це перша книжка, яку я придбав у Харкові під стінами свого театру. І у театральній книгозбірні я знайшов Кобзаря того, якого я не читав. І ніде не бачив рядків таких. І потім уже я зрозумів, що тут щось не те. І от я назбирав оцих речей, які там були вже пізніше, і скомпонував таку книжечку. Вона так і називалась «Заборонений Кобзар». Але мої спроби видати її у видавництвах не мали успіху, бо я тут написав переднє слово і тут пройшовся здорово по тому Білінському, який дуже некоректно, якщо м'яко кажучи, лайливо і зневагою такою відгукнувся про Шевченкову творчість. Ті казали, приберіть це, не треба в Харкові. Давайте от це, що ви написали, а це не кажу, я тут жодного рядка не викину. Та ще я знахабнів і в кінці подав свій вірш. А вони кажуть, а це зачем? Кажу, ну це просто крик душі. Нас обирає час, ні в кого не спитавшись, і картати марно день і місце на землі, де із колін на ноги ледь зіп'явшись, торуєм шлях в Буденщині й Борні. Парадоксальні реалії на дворі сусідять на землі моїх дідів. Тризуб на синьо-жовтому прапорі трепоче біля ідолів катів. Звалилася на нас омріяна свобода,
хоч на Олімпі владнім нова зміна, та знов товче у ступі стару воду. Держава наче є, немає України. Мов зачарованим бредемо колом, вже вкотре обираєм волоцюг. Тоді Кучма балотувався на другий термін якраз. А потім лаєм їх і Бога молим, щоб розум дав чи покарав хапух. Нам Богом дані кращі чорноземи, два моря, гір красу, ліси, лани, а ми, занурившись в свої проблеми, жнивуєм замість збіжжя бур'яни. Крізь терни, каземати, заборони ми каленове диво пронесли, іначе ж прийняли закон про мови. А говорити почнемо коли? Час усвідомити в новій руїні пророчі Тарасові слова. Нема на світі України, немає іншого Дніпра. І цей вірш не треба публікувати. Кажу так. Я, звичайно, аплодисменти для колишнього актора, це як бальзам на душу, але потім уже, коли до Шевченка. Так от, не друкував. І нарешті прийшов всіми нами свого часу обнадійливий, такий рішучий Ющенко. Ну, у Харкові запанував його намісник, тобто той, кого він поставив. Спочатку Матвієнко, а потім там казали, що за якісь пряники продав він цю посаду Авакову. Ну і Авакову рулив. Демократично дуже. Нічого не можу сказати. Телевізія його, канал його запрошував, навіть сам був відником програм. А я, будучи на якійсь із його програм, щось там розповідав теж про Шевченка, а потім кажу: пане Арсене, давайте вийдемо забороненого Кобзаря, того, якого не... Як? А хто його запрещав? Ну, він зеленого поняття не мав про це, звичайно. Я показав, а він каже: ну, я все одно цим... Що треба? Кажу: ну, не знаю, видати треба якось фінансування. Фончик ближче тримайте. А він каже: без проблем, ідіть туди, то, в такий-то кабінет. Видали. І чималеньким накладом, як потім я дізнався, цей Кобзарів дійшов аж до бібліотеки Конгресу Сполучених Штатів там. І я його сюди привозив, деякі мої, оскільки я в свободі, то я віддав свободівця, вони кажуть, ми тут їх поширювали. Може, і в когось він десь мав, вам траплявся. Але Аваков, як кажуть, Ющенко недовго у нас президентував, як і Аваков потім, який гепаздопою його прогнали в Італію, бо Янукович, коли прийшов, то там не було ніякої вже демократії. І у нас Майдан стояв такий точно, як у Києві, на дві частини розділений, тільки нас не стріляли, але били, бо там було непереливки. Значить, я телефоную, я ж не знав, що Аваков тік, я телефоную йому по цьому, кажу: пане Арсен, давайте вийдемо, бо тут якраз треба це. А він каже: я не при ділах, я вже в Італії, ну, все зрозуміло. Тоді я власним коштом видав отакий вже, звичайно, без цупкої обкладинки, бо вона якраз тягне найбільше, вартує у цьому. І 5 разів я його перевидавав, і він, дивлюсь, розлітається як пиріжки. Люди цікавляться. Вона невеличка книжечка, але вона теж має ті рядки, які свого часу викидали, цензурували, перекручували, перебріхували. А тут на часі 200-річчя повзає. Я думаю, ну, до чергового 200-річчя я не доживу, треба щось робити. І зібрав, і в мене на той час вже було багато більше матеріалу, бо я працював в університеті Каразіна. І там на кафедрі українознавства ми з діаспори отримали отаких, як оцей стіл, а може і більше, 10 чи 15 таких посилок із діаспори. І там було повно літератури, часописи в основному, часописи, книжки, словники, ну, словники – це те моє. Я відразу вам скажу, я не претендую на шевченкознавство, бо це ціла наука, це спеціальна наука, якою люди живуть. Я науковець, філолог, мовник, термінолог. Мої там ті праці, вони в основному були підручники, посібники. Там, хто цікавиться, той зайде в Вікіпедію, набере
моє фамілію, і там прочитаєте, що вам буде цікаво, бо про себе я не буду більше розповідати. Так от, ми отримали оту парку. І я, занурившись, ти побачив, що кожне третє число усіх часописів, усієї діаспори, як австралійської, американської, лондонської, ну будь-які де нашого цвіту по всьому світу, вони кожне третє число, це березневе число, було Шевченко. І я там подивився, там такі були цікаві шевченкознавчі розсліди тих людей, які не були застрашені ніякою владою, а писали те, що треба було писати про людину, яка для українців не просто поет, а це уособлення всієї українськості. І я відкрив для себе нарешті того Шевченка, який був за сімома печатками для радянських дітей, людей, та й викладачів. Бо що викладачі ретранслювали? Те, що їх навчали в тих же вишах. А хто там був Шевченко? Революціонер, демократ, об'єднітель народу, безбожник, атеїст, etc. І син кріпака, обов'язково. Так, ну це аксіоматичні речі. Так от до чого я це кажу? То, звичайно, що могла вчити? Навчити вчителька? Лише того, що її навчили. Це якесь зачароване коло, яке розірвати дуже важко, навіть досі ще не можна. Але накопавши того матеріалу, я побачив, що там з'явилася вже чималенька така тека у мене, яку треба було в одне видавництво. Та скільки можна його печатати? Вже у всіх він є. Ну, видавці, вони прагматичні люди, їм треба, щоб книжка пішла. А що друкувати того кобзаря, коли він у кожного є? І його видавали, перевидавали, я не знаю, кого тільки більше видавали. Хіба що якогось із тих, які писали про ті ізми, марксизм. Ізм і далі там про ці ізми. А Шевченко видавався дуже багато. А от чи повним він був, чи він був тим, яким автентичними тексти ті були? Оце великий питанок, який розв'язати навіть зараз, декого переконати дуже важко. Я є, по суті, ще раз кажу, не шевченкознавець, я шевченколюб. І говорити про Шевченкові походеньки, про його там, це я не буду, бо є такі люди, я тут навіть претендували ті люди на Шевченкову премію, написавши все про жінок Шевченка, наче вони з свічкою ходили чи під ковдру заглядали. Оце, розумієте, навіщо? Є така тенденція у певних людей, якщо вони не можуть дорости до величі таких постатей, як Шевченко, Франко, Леся, то вони хочуть їх опустити до свого рівня. І таким чином починають копирсатися в якихось сумнівних елементах його біографії. Бо, ну хто може посвідчити це все? Бо біографи Шевченкові писали, що кому заманеться. Але найкраща його біографія – це Олександра Кониського, Шевченко-Грушівський, хроніки його життя, які були видані один раз в 90-х роках, і другий раз перевидав Євген Сверстюк уже ось перед майже тим, як відійшов за межу. Мені пощастило з ним довго розмовляти, він приїздив нас сюди, на Львівський форум, ми тут зустрічалися, до речі, в музеї Шевченка, в Народному, на другому поверсі. Хто з вас там не був, побувайте, будь ласка, це осередок, осередок того духу Шевченкового. На жаль, немає у Харкові такого музею, та й не кожен музей може похвалитися такими експонатами. Отже, справжній Шевченко, який він? Напевно, ми ніколи не дізнаємося всієї його спадщини, бо ви знаєте, в яких умовах і як ставився Шевченко до цього написаного. Я не кажу про ті рядки, які він кинув у воду, коли переправлявся через Дніпро, їдучи на весілля до Куліша, бо була загроза арешту, а там було цілий шиток. І він потім навіть не все міг відновити по пам'яті. А скільки забрано було, скільки лишилося десь в схоронах. Як ми ніколи не дізнаємося всієї спадщини Василя Стуса, яка була теж, і кожного із поетів, які були репресовані, знищені тією більшовицькою владою. Але, вертаючись до Шевченка, скажу. Царська цензура видала навіть декілька кобзарів, я таких гортав, бо мені довелося дуже багато передивитися кобзарів, як тих, які у нас лишилися радянських, так і тих діаспорних. Бо є діаспоріяна такий ресурс цікавий, там викладають вони в електронному вигляді ці оцифровані
Шевченкові рядки. І царська цензура іноді писала, вилучена цензурою, там 5 рядків, 3 рядки. І кожен думав, що ж там таке було, що там Шевченко таке встругнув, що вилучила цензуру. Ну хоч писали. Радянська цензура цим уже не заморочувалась. Вона просто писала цинічно, вибране. І друкувала Шевченка неодноразово. Вибране. А хто вибирав? Чим керувався, коли він вибирав? А це питання дуже цікаве. Бо, звичайно ж, в першу чергу вилазили у такі моменти, де Шевченко піддавав сумніву якісь речі. От, наприклад, Єремія Айзеншток. Був такий професор, Шевченко-знавець, як люди про нього пишуть. В інституті червоної професури був такий у Харкові. І він, як Шевченко-знавець, пройшовся по твору «Чигрини, Чигрини». Там є рядки такі, за що боролись ми з ляхами? Він виправив з панами. Бо радянська влада з ким бореться? З панами. За що скородили списами і рудою поливали московські ребра? Він виправив на татарські ребра. Скородили списами татар? Та кого ми тільки, чиїми ребра тільки не скородили? Бо хто на нас не перся тільки? Але ж перепрошую, Шевченко цього не писав. Але це так загальновідома така річ. А от у Кобзарі, який вийшов у Празі 42-го року, це коли Прага була окупована нацистськими полчищами, там дозволили видати Кобзаря, але прибрали там, де все, що згадується. А німець нам розкаже, історію нам нашу покаже. Слово «німець» було викинуто. Перепрошую, але тут є і ляхи, і московські ребра. Видання 87-го року. Я ж не кажу, що в усіх Кобзарях. Як сказав, у Кобзарях, яких я перегортав, звичайно. Я знаю, що ви ретельна людина. Ви зараз іще мене на що ви зараз піймаєте. Почекайте, ваш послідовно. Я кажу, в тих Кобзарях, які... Я можу принести вам ті Кобзарі, якщо ви не вірите, що не було. Вірю. Є такий... Ви потім занотуйте, щоб я не збивався. Є такий твір, який ми в школі навіть вчили. Ану, відкривайте, «Сон». У нього їх три. «Горе мої високі», і «Комедія», і «На панщині» «Пшеницю жала», який він присвятив Марковичці. Ну, як зазвичай, на панщині пшеницю жала, помилась, не спочивала, і далі по тексту. І на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Знайшли? Мені цікаво, що там далі у вашому примірнику? А там далі і усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. А сина на Івася глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Іноді в деяких Кобзарях було так. А діточки обід несуть, і вони поставили три крапки. Ну це вже якось було натяк, що щось там може якесь недопити. А іноді не заморочувались, ніяких крапок не ставили. Читаю я в тому Кобзарі праському, а діточки обід несуть, а йдучи колоски збирають, мов тая доленька святая, мов янголяточка йдуть. Нема. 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 А фінал цього вірша? І копу дожинать пішла, поки не чути ланового останню. Може, Бог поможе. Той сон, той справдиться. Який сон, що на своїм веселі буде? Свою таки пшеницю жну. І вже вольний, на волі. І цього нема. Тобто, мені кажуть, а що тут такого? Особливо молодь каже, а що тут такого Шевченко написав проти радянської влади? Ну, молодь, на жаль, не знає, що було за 10 колосків на колгоспному полі. І як вчителька школи пояснить діткам, хто такий Янголяточка? І який Бог поможе, коли партія у нас у Львові, а тут Бог якийсь поможе? То, звичайно ж, це було прибрано. Але далі йдемо. Таких прикладів, ну, це
Безліч. А іноді, як кажуть, диявол ховається де? У дрібницях. Іноді одна літера, одна частка не важить багато. У поемі Варнак. Ну, Варнак – це герой його, який вбивав, грабував, різав. Різав все, що паном звалося, писав у Гайдамака свого часу. Але в кінці життя він зрозумів, що він робить. Він коїть зло. І пішов він до Києва святим помолитись та суда людського у людей просити. Так, що писав Шевченко. Що робить цензура? І пішов він до Києва не святим молитись, а суда людського у людей просити. Здавалося б, що ну, дописали частку не, яка міняє концептуально весь сенс цього вірша. Інший випадок. Такий. Є така поема «Чернець». Поема, як і кожен його твір, вона художня. Бо це не є документальні свідчення. Бо, я сподіваюся, ви знаєте, що Гонта, наприклад, своїх дітей не вбивав. Що такого Гамалії, такого не було. Це, але він узагальнював. Це художні твори, як будь-який прозовий твір. Це художній твір, це не є документалістика. Хоча факт гайдамацького повстання був. Ніхто не заперечує, що козаки Чорне море чайками долали і палили Синопі, Трапезунд і інші міста, визволяючи наших бранців. Це було просто він алегорично змалював Гамалію такого, якого, по суті, не було, це узагальнений образ. Так от і Чернець. Цей Чернець – це трошки Шевченкова фантазія. Це Семен Палій, був такий отаман, який Чернецем не був, але багато запорожців, які з певної причини були там ушкоджені, поранені, вони де закінчували своє життя? У монастирях. Або ж замолюючи ті гріхи, вольні чи невольні. Або каючись, або просто там, як зараз будинок перестарілих, чи якийсь там, як хоспіс якийсь, як би мовити, так? Хоспіс, де вони доживали віку. Так от Шевченко написав цей твір. І в усіх кобзарях відкрийте фінал цього вірша. І він у вас закінчується якими рядками? І за Україну молитись? Старий Чернець пошкандибав. Ну, Шевченка не старий, а святий Чернець пошкандибав. А далі пропускаю чималий шматок, але фінал зачитаю. І нині, братія моя, стоять твердині на Україні, все паліївські на хвастовщині. В ярах болотах лежать гармати. Навіщо? Та й нікому їх доставати. Захрясли жидом хвастівські гори. Хвастяни погані на ксьон заговорять. Іноді ченця згадають. А де похований, в якому краю, вони не знають. Може, й не чули. Кияни бачили, та й ті забули. Отак-то сталося батьку козачий. Все занехаяли діти видачі. І свою волю, і твою славу. Москалі рознесли вали в Полтаві, розруйнували і Січ, і Спаса, а над тобою глину токмасять. Не подають чогось ці рядки. І це писав ще Василь Сімович. Знову ж таки, ці рядки я натрапив у книжці, яка має таку назву «Інтерпретації Шевченка». Ох, прикро. Нью-Йорк, Париж, Торонто, 65-й рік. Тарас Шевченко, академік Степан Смальстоцький. Тобто людина писала те, що було. І зазначив тут, чомусь видавці не друкують ці рядки. Так це було в 20-х роках, коли він це писав. Навіть тоді не друкували. То що говорити про зараз? Зараз Шевченка продовжують видавати, я не знаю, таке видавництво, яке його не видає. Бо йому не треба ніяких гонорарів платити. Друкуй собі та й друкуй, що хочеш, а беруть звідки? Беруть з будь-якого виданку, передруковують. Інтернет. І так, там бачив в інтернеті ж повно. Отже, чи зрозуміло буде, а я дуже суттєво одну деталь опустив, а треба про неї було б сказати. Іноді друкували повного Шевченка.
але супроводжували ці рядки такими коментарями в кінці, тобто посилку давали, що там, ну, там Шевченко неправильно розуміє роль Хмельницького, а там Шевченко Мазепу, предателя русского і українського народу, там щось дуже піднімає на це. Тобто, розумієте, коментарі ці читати неможливо було, бо там, ну, по суті, це заідеологізована була політика підганяння Шевченка під оті рамці, які я вам сказав. Революціонер, демократ, безбожник, атеїст. Безбожник. А звідки оце взялося? Ревний вірянин Тарас Шевченко у своїх віршах понад 1500 разів згадує ім'я Господа нашого. В усіх назвах. Спаситель, розп'ятий, творець. Ну, синонімів безліч. Є в нього два місця, які навіть я не такий ревний вірянин, на жаль, навіть я подумав, та як же ж так, щоб Шевченко таке написав. Я так її, я так люблю свою країну у Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. От подумайте, як було написати такі рядки ревному вірянину, християнину Шевченкові. На жаль, 4 рази він поклав віру в Господа і Україну. І хто переважив? І що переважило? Україна переважила. Тобто, уявляєте, наскільки було йому це непросто написати, але він це написав. Це вірш повністю він дав. В контексті ви зрозумієте, чому він так написав. Але це так, треба... я перепрошую поповнення, що він таки вірить у Бога. Так, ну я ж кажу, в контексті далі, ну я ж кажу, не треба виривати з контексту рядки, як виривали рядки слів із промови Тягнибока на Яворині, як виривали контекст слів Ірини Фаріон, що вона говорила, і розумієте, оця спеціальна акція продуманого поплюження всього українського перекручування з ніг на голову, як вирвали з контексту отой дитячий садок, коли вона... Ну, тобто, зрозумієте, будь-яку людину, з контексту вирвавши, не розуміючи всієї цієї обсягу інформації, можна перекрутити, а тим паче зараз. Зараз, коли інтернет розносить це все за секунду. І... Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що... А, друге місце. Друге місце. Друге місце... Ну, це така загальнопризнана вже річ, от, де я не скажу, все покину, ну, в відомому мав вірші під назвою «Заповіт», якого Шевченко не писав. Ну, він не писав вірш з назвою «Заповіт», бо книжечка ось у мене є. От вона називається «Нові вірші Пушкіна і Шевченка». Ну, це так названо. А оригінальна її назва, назва така. «Нове стихотворення Пушкіна і Шевченки». Шевченки. Ляйпциг, 859 рік. Це репринтний виданок, який отой Кобза перший. А то ви подумаєте, що це оригінал. Це репринт. Відкриваю його. Це за життя Шевченка було видано. 859 рік, ще 2 роки його, йому життя пущено було. Читаємо. Думка. Думка. Як умру, то поховаєте мене на могилі серед степу широкого. Далі по тексту все йде. Як потече з України у синє море кров ворожа, отоді я і лани, і гори все покину, і полечу до самого Бога молитися. А до того... аксіоматично, всі так і говорять. А я читаю, Бог, що тут? Літери, а я тут читаю. Бог. Там. З великої літери чи з малої? З великої. Бо в радянському виданні з малої. Це звичайно КГБ робило. Та зрозумійте це. Я знаю. А от читаємо. До самого Бога молитися. А до того... І тут рядки, з яких взагалі я не чув. Поховайте та вставайте, кайдан. Не писав Шевченко, поховайте та вставайте. Але ж він
тут не зазначив, я не знаю Бога. Мені пощастило познайомитися з Олександром Відоменком, правнуком Шевченкового брата Варфоломія у Києві. Це було років 20 тому, випадково у книгарні «Знання», там її закрили потім, і вона вже після Януковича вже не існувала. Ми там з ним зустрілися. І він мені, а я приніс оці кобзарики туди, цілу паку. А він так чекав, ми з ним познайомилися, він мені розповів, а він досліджував цю тему. І я тут на нього посилаюся у цьому вже кобзарі, який скомпонував до 200-річчя. Що це зумисно було дописано. Був редактор Бородін, і я знайшов підтвердження цього у Огієнка. Огієнка нам повернув, ну, Владика Іларіон, це людина дуже шанована, знана, перший міністр освіти Української Народної Республіки. Він видав практично всього Огієнка у Канаді і повернув спадщину, неймовірну спадщину, історію української церкви, історію українського книгодрукування, історію української літератури, історію української мови, Тарас Шевченко, розп'ятий Мазепа, Богдан Хмельницький. Це, я маю всю цю бірку. Це ми з ним хороші друзі, з Миколою Тимошиком. Він приїздив сюди на книжковий фестиваль, привозив. І я там у Огієнка знайшов підтвердження тому, що не писав Шевченко, я не знаю. Це було пізніше дописано, бо в списку вірша, який він подав Скоропадський, подарував Скоропадським, нема теж цього рядки. Це пізніше було дописано. Потім Шевченко вже потім, можливо, забув. Він декілька разів свої вірші переписував по-нові. В нього декілька редакцій є: Мар'яна Черниця, Пустки дві, Невольник. Бо багато втрачено, бо він ніколи не переймався цим, він написав та й забув. А потім каже, мені тут пишуть, що я пустку якусь написав. А потім яку пустку, а потім згадав, що це була пустка. Це теж вірш такий в нього є. Так от до чого я це кажу. І тут нема цього, що є. І там закінчується цей віршак, не забудьте пом'янути. А у мене є автограф, де написано, закреслено не злим, тихим добрим словом. Ну це не суттєва деталь, але сам факт. А от оце місце, про яке я зараз вам скажу, отут для мене воно і досі є загадкою. Хоча вона теж така зрозуміла. Згадайте поему «Марія». Чесно кажучи, Шевченкова творчість, вона не одновимірна. Спочатку це романтик, лірик, прекрасний лірик, поет, романтик з такими баладами, які він писав, «Лілея», «Причина», там, далі «Русалка». А далі це поет громадянського вже звучання. А останній період творчості – це глибокофілософський поет. Це людина, яка намагається дати раду як історичним реаліям опису, так і теологічним. І його твір «Неофіти», «Марія» поема – це «Саул», «Царі», і далі «Молитви», «Псалми Давидові» – це зовсім інакший Шевченко. Так от у вірші «Марія» є такі рядки – що коли подорожник прийшов до Йосипа, Марія пішла до озера Тевір'яди, а він її наздогнав, і три крапки. Дуже коректний, тактовний Шевченко нічого більше не написав. Але Марія потім стала при надії. І в певний час Йосип сказав, що тебе каміннями заб'ють, треба одружуватись. Хоч він був набагато старше неї, але вони побралися і таким чином він врятував. А далі втекли вони в Єгипет, ну як ви знаєте, це ж всі речі. Так от тут я думав, дивіться, значить Шевченко дає нам таку здогад такий, що від подорожника цього, який зайшов у гості до Йосипа, завагітніла Марія. Але цим він ніяк не хотів применшити і принизити роль Господа нашого. Бо він син Божий і син людський. Ви розумієте? І тут мені так здається, на мій хлопський розум. Можливо, я в чому помиляюсь, бо я так, як я розумію. Отже, от вам і такі рядки. Говорити багато можна про цей кобзар. Нарешті я умовив видавця, але він сказав, ну, хорошо, ми її здавали вже, я вам передаю мовою оригіналу, бо там всі видавці говорять. Хоча зараз цей видавець вже говорить українською.
Це я вас на 100% гарантую вам. Причому дуже добре. Сколько можно издавать? Ну, хорошо, если вы так хотите, давайте придумайте какой-нибудь такой ход, він казав, щоб этот кобзарь был не такой, как все. Я кажу, давайте надрукуем его харківським правописом. Це я в Харкові кажу. А він каже, каким? А що, такой правопис є? Кажу, так. Тобто в Харкові не знаю, що такий правопис був. Не є, а був. З 28 по 33 рік скрипник підписав соборний харківський правопис, який певною мірою лише на от стілечки відновили от зараз, і то дуже казали, можна так, а можна і так, можна так, і можна так. Бо я більше мовник, філолог, ніж Шевченко знав. І я намагався цей правопис подати в своїх книжках, і тут я вперше розрізняю дію, подію, наслідок. Дію як процес і дію закінчено. І багато дуже моментів таких, яких треба переглядати концептуально в нашій освіті. Я не кажу в початковій. Хоча там починати треба. Далі спеціальній, середній. А у високій освіті, яку щось називають вища, вона має бути висока, а не вища. Отут, уже четвертий раз перевидаючи цю книжку, я це подаю. То, я їм сказав, давайте оцим харківським правописом. А що тут таке? А що там таке в правописі? Я їм розказав. Так це ж по програмі в школі не буде, це відповідство. От він сказав, кажу, та треба ж Шевченка подавати так, як він писав. А Огієнко свого часу теж зазначив, що Шевченка треба видавати чинним правописом, тим, яким тоді був харківський правопис. А він найбільше наближений до мови нашої. Бо не було слів на «і» в українській мові. Мені бабуся казала «ичакий», «ич», «ирій», а не «вирій», як споплюжили це слово, прийменник додали, став префіксом, нікого не може бути. Що таке? Птахи полетіли в «вирій». У кацапів нема такого слова, бо у них теплі края. У нас є теж теплі краї, але є ірій, цей чарівний. Далі, ічекий, або ж ідол, інакший, іноді, інколи. Голгота, а не Голгофа. Садгет Симанський написав. Тобто це український пропис. І я це вперше видав, цей кобзар, саме керуючись настадовами Огієнка, чинним правописом. І це теж була така родзинка. Ну, заілюстрували його, зробили обкладинку із італійського матеріалу, прекрасно. Ну, він як подарунковий виданок, ви не повірите, це він мені довго я його мовляв, але вже восьмий раз кобзар виходить. Він каже, хороша ідея була у вас, Микола Григорович. Тобто, кобзар знайшов своїх читачів і вже восьмий раз перевидано. Останній виданок, не видання, бо видання – це процес, останній виданок перед вами. Це восьмий. Я не думаю, що можливо він останній, бо час плине, з'являються цікаві знахідки, і нещодавно я дещо там накопав. Це як версія, але я буду працювати далі. Як мені вдасться, це вже буде не ювілейний виданок, а черговий, дев'ятий, напевно. Але всього Шевченка, я кажу, ми, напевно, ніколи не дізнаємо. Бо це для нас мовний всесвіт, це для нас загадка. Бо намагатися розгадати процес творчості, людина, яка писала українською мовою вірші, будучи за тисячі кілометрів від рідної землі, який мову українську чув тільки в дитинстві, 10 років тих у пісках Косаралу, де можна було знелюднити, не тільки стати там вірші писати. А він мережив ті вірші, він жив ними у тих захалявних книжечках. І мова його, звичайно, недосконала. Звичайно, він писав неграмотно, бо не мав навіть системної освіти. Але це унікальний випадок, як англійською, self-made man. Людина, яка сама себе зробила з нічого. З раба став людиною високого рангу, академік живопису. Про його малярську творчість це треба окремо лекцію, окремо показувати, окремо. Бо ми, на жаль, зупинились тільки на цьому портреті. Отаким портрет я тільки після п'ятого виданку видавця вмовив зробити. А всюди він там в кожусі, в шапці, це картина Коранського. Кажу, та досить з нього робити оцього діду Гана. Йому було 47 років. Скиньте Шевченка шапку та отого дурного кожуха, як писав Драйзер. Побачите в ньому академіка, та ще й отчайдуха, зуха, та ще й нагадайте усім, що перед смертю було йому всього 47. Мені 75 цього року, я себе не відчуваю цим.
А він Тарасик для мене, молодий хлоп, який в той час був модерним парубком. Так, любив жінок, і вони його любили. Так, любив до чаю доливати рому, але ніколи не валявся п'яним. І не треба бузинам вигадувати те, що не було. І не це головне, а лишилося, що його неймовірна спадщина, як буде і віки ще у нас у кожного. Перед нами взірцем того, як треба ставитись до землі своєї, яка нам дала такого постать, як Тарас Шевченко. Якщо є питання, я до вас попрошу. Пане Миколо, дякую, по-перше. По-друге, перший раз я ваше ім'я прочитав на українська мова «Універсальний довідник». Так, він 2004 рік, якщо не помиляється, купив своїм дітинцям, коли вони десь наближали до закінчення школи і був достатньо помічний. Сам час, ну, давно вже не заглядав, фактично. Він перевидавався разів 15 чи 20. Ну, ті всі мої, ті 70 книжок і словників, які я написав, я не знаю, вони десь блукають, хоча я іноді ходжу туди до цього, який стоїть, Федоровича. Федорович, цікавить Федорович. То там я своїх не бачив, іноді так кажуть, пане Микола, ми знайшли вашу книжку. Я кажу, хоч покажіть, вона вся розтропана, ну то там або словник мій, або українська мова. Ну, в мене є, а словник орфографічний, здається, був, чи просто словник? Ні, так. У мене білінгвик. Ну, він... Або українсько-російський, або російсько-український, або англійсько-український, або українсько-англійський. Або словник синонімів, або політехнічний, або там багато. Я... Ні, бо зовні щось було, в мене здається, що одне є, зовні потрібно на це. Ви... Так запитання. Ви щось хотіли спитати? Так, а спитати хотів, виходячи ось цього. То ви написали універсальний довідник, явно він зараз в світлі нового правопису десь трошки стає не... Ось остання книжка. Ага, тобто... Тобто не остання, а крайня. Четвертий раз себе передаю. Четвертий виданок. Тут написано «видано під час війни». Тобто тут вона є. Оце ось. Отут, так, так, тут я те, що я сказав. І воно враховує, ну... Безперечно. І навіть більше. Воно... Ви послухайте, будь ласка, зараз в Ютубі викладена... А, ну десь я бачив, в Ютубі, на сторінках. Давав інтерв'ю Павло Гриценко, директор Інституту мови. Це директор Інституту української мови, ще раз на цьому наголошую. І він... чітко сказав, що таке наш чинний кривопис. Я його так називаю – кривопис, бо це не правопис. Це, ну, на жаль, це така позірна ілюзія того, що вони щось реформували. І зараз працює комісія, яка, я не знаю, дослухаються вони чи не дослухаються до порад комітету, де я працюю в комітеті стандартування технічної термінології. Це єдиний в Україні комітет, який у відповідні стандарти – ДСТУ. До норм української мови. Це я як мовний експерт цим переймаюся так зараз. Але чи вони дослухаються чи ні, бо ми туди надіслали багато пропонов, не пропозицій, а пропонов. Чи вони врахують чи ні, то я не знаю, бо там дуже серйозний спротив цього йде. Ви ж знаєте, що таке закон про мови, який він був калічений, як проти цього виступала моя посестра Ірина Фаріон. І як ми мітингували, щоб не приймали цей закон або ж довели його до розуму. Наша мова, на жаль, є такою, якою є. Це продукт часу. Я щось не розумію, запитання було. Дякую, ви відповіли на то. Я вас навів на відповідь, яку я хотів так почути. Бо ще, будь ласка. Я оце інтерв'ю хотів вам навести. Пане Миколо, питання такого роду. Ви були в Ленінграді, ну, тоді? В Петербурзі. Так. В Ленінграді був, в Петербурзі ще не був, а в Ленінграді був, коли їздили, так, в цій академії. Ото малюють Шевченка або фотографується він в кожусі. Та той кожух його рятував, бо там не було ніколи опалення. Там ніхто не, ця кімнатка вона була холодна, він там би замерз і закочив. Ну, не така вже це маленька кімнатка. Ну, я розумію, що це велика кімната. Але вона ж не опалювалась. Я маю на увазі це порівняно з тими залами, які там. Так що це. Я просто хочу додати, бо я був у 2012 році, ага. Останній раз, крайній раз. І там фактично все поміняли. Крім таким тих сходів, які піднімалися наверх, де ні. Він помер фактично. Ну що ви хочете, щоб вони дбали про нашого Кобзаря? Вони
намагалися навіть тут от коли відкрили пам'ятник, не пам'ятник, а скульптуру поставили, бо пам'ятник один Шевченко на могилі. А то все не пам'ятник, то скульптури, погруддя, барельєф. Так от у Нью-Йорку, коли відкривали, то радянська влада швидко-швидко бігом, бо щоб раніше відкрити, і відкрили в Москві. Так зробили з такою якусь дерево. А найкраща скульптура, це мені здається, у нас у Харкові. А оця Манізе придумав, хоча він украв це у іншого нашого скульптора, який був спалений живцем. Він написав стеком і шаблею. Зараз вилетіло це прізвище його. Але задумана композиція, ця починає Катерина. Це всі актори позували того театру, де я мав честь 18 років працювати. І Сердюк, і Наталя Ужвій, і Амбросій Бучма там стояли. І це все. Але закінчувалося чим? Трійка. Там солдат, це в кінці жінка така. Ну, тобто починали з Шевченка, а закінчили зазвичай. Давайте ми якось так будемо відповідати на запитання, так, бо у вас кожна відповідь на запитання – це окрема лекція. Я вже втрачаю зв'язок, де початок, так і не запитання, відповідь на запитання. До речі, де в Галичині був перший пам'ятник Шевченку? У Винника. У Винника, правильно, молодці. Будь ласка, запитання. Ну, не той. Ви вже згадували про поему «Варнак». У мене з колегою була суперечка. Я теж шукав автографи цієї поеми. І так і не знайшов того, що знайшов він. Бо він стверджує, що тут були такі слова «Я різав все, що ляхом звалось». У всіх автографах, які я бачив, і тут теж написано, що паном звалось. І тут, до речі, не спотворено, бо тут написано не «сім'я», а сім'я моя щодень росла і вже до сотні доросла, мов поросяча кров лилась. Я не думаю, що радянська влада все спотворювала. Хоча, звичайно, багато чого вона викидала, того, що їй не подобалось. Ну я не міг колезі довести, він теж великий симпатик Ірини Фаріон, що, вибачте, тут таки написано паном. Він вважає, що ляхом. Таке враження, що нам треба Ірину Фріну сюди кликати. Вона зараз на шляху до Харкова їде презентувати свої антипропагандалізми. Не обов'язково сьогодні. Павло, ви дасте поясніть, що таке, як ви здається, ви наголошуєте постійно, що не крайні, не останні, а крайні. Чому саме? Я знаю, що останній пожар кінець і ви правий край. Але ви забираєте. У вас я думка. Крайнє з'явилося вже, коли почалося, таке враження, що крайнє з'явилося поняття, коли почалося в 2014 році, коли почалися бойові дії, і крайня остання зустріч, це якось було завжди сумно звучало, і говорили крайнього разу. За ким я буду? Треба казати, а не край, ну, останній. Ну, це розумієте, останній звучить дуже сумно, коли зустрічаєшся з хлопцями, які йдуть на фронт, вони кажуть, останнього разу, коли ми зустрічалися, звучить зразу так, так дуже... Тим паче зараз. Так, і кажу, я коли, от розумієте, в мене багато друзів воює, та зрештою у вас родини і друзі воюють. І коли ти говориш, коли останній раз бачив свого, як це звучить? Ну, тобто, хочеться якось залишити ту надію для нас всіх, що це не останнє, що це крайній раз. Це з тої точки зору. Нічого поганого в тому не має значення. Тим більше, що мова – це живий організм, у нас змінюється. У нас з'являється купа нових слів, у нас з'являється, одні щезають, відходять, тому що пропадають об'єкти, які вони означають, виходять з вжитку ті об'єкти, ті предмети. Коли вона змінюється в живому спілкуванні або ж через процес інтерференції, тобто слова проникають з інших мов і вони адаптуються до нашої мови, то це одне. А коли їх змінюють спеціально, бо пані, моя колега, пані Лариса Масенко, за її редакцією вийшла книжка «Лінгвоцид ХХ століття», де її колега там подала таблицю. Цілу таблицю слів, які були заборонені з мотивацією. Це неприйнятно для трудящих мас.
це полонізм. От полонізм – це як матюк для них був. Що це кацапізми всі, то це нормально. А от полонізми вони категорично не сприймали. І от дивіться, ми кажемо лікар, друкар, перукар. То звідки береться оце ус? Нотарі ус, архіварі ус, як казав герой відомого твору, каже, дорогі ус, любі ус, хавроні ус, нікіті ус. А він, ох ти, латину знає. Тобто навіщо оцей ус, коли точно так можна? От для можна... Ну, так. Уже, ви ж знаєте, Венеїді. Енея звали Енеусом, уже не паном, домінусом. Та це бурлескна поема, я кажу про мову, а не про бурлеск. Бурлеск – це гумористичне. Так отже, оцей ус. Чому не нотар? А нотарі ус. Чому не архівар, який було? Це ж було в 30-х роках, наша мова була. Звідки оцей акваріум, тераріум, коли є гербарій? Тоді вже давайте гербаріум. Ну так от якась нелогічність. І не тільки в цьому. Чому ми кажемо зруйнований будинок, але кажемо вода газована? Газована, але так і не нагазована. Вона має бути нагазована, тоді пляшку можна закривати. А вона там написано газована, тобто вона газується там ще. Закрити. Молоко чого ж у нас пастеризовано, воно має бути сильно газовано, це має бути перегазовано. Або не газовано. Молоко має бути спастеризоване, тоді дія закінчена. А якщо воно просто пастеризоване, але так і не спастеризоване. Чому у нас підписано членами парламенту звернення, а що ручок не було? То, тому що вони... Чим вони тим і підписували, що ви хочете? Члени! Коли пан Вакарчук, царство небесне, очолював міністерство, я на останній нараді, яку він останній, бо вона для нього була остання, бо він потім уже пішов з цієї посади, сказав, пане міністре, мені соромно отримувати з нашого міністерства безграмотні розпорядені ваші накази і листи. А він, ну я ж не філолог. А я кажу, та й у вас у міністерстві, у нас у міністерстві, бо я тоді до цього належав, має бути один фаховий хоча б філолог, який має перед тим, як давати вам на підпис, прочитати і виправити ті помилки. Ну, першочергово я дуже вдячний вам, шановні, що ви знайшли час і мали охоту вислухати мої просторікування. Звичайно, вони не вичерпні, і це лише вершечок айсберга. Про Шевченка можна розповідати ще дуже довго, про переклади його, про спроби його історичних розвідок, бо він не тільки поет, не тільки письменник, а ще й етнограф і дослідник, бо якби не він замалював оту Аральську пустелю, море, якого вже немає, і все це, то Російська академія географічних наук нічого б не мала, бо тоді не було телефонів. Тобто це людина всесвіт, яку досліджувати нам і нашим ще дітям лишиться. А я вам дякую за увагу, а господареві цієї ошатної зали, найнадійнішої у Львові зали, де можна навіть під час тривоги сидіти і слухати цікавих людей, я не про себе, а взагалі, і дивитися дуже цікаві експонати. Я, наприклад, був подивований, бо ще 2 роки тому, бо я тільки повернув в Україну, в мене не було 2 роки, я був за межами України, я з подивом побачив, що тут це чарівний музей, це просто унікальна збірка, я не знаю, як, скільки життів треба прожити, щоб це все зібрати, я про кошти мовчу, це, я не знаю, як це вдалося. Я дякую вам за те, що запросили, і дякую вам. Вам традиційна подяка. Дякую. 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 Дяк